Олександр ледь не весь вільний час проводить на роботі. Чоловік займається продажем деревини та твердопаливних котлів. Коли ж таки знаходить вільну хвилину, то разом із друзями допомагає армії і бойкотує російські товари. Та зараз усі потуги чоловіка крутяться навколо нещодавньої задумки – продати шалик із підписом Роналду, а гроші віддати на потреби АТО. Потреби для українських вояків є настільки великими, що я навіть не знаю, чи вдасться його продати за такі гроші. Не дай Бог, щоб перекрити хоча б частину тих потреб для якогось там військового підрозділу. Отримати омріяний автограф, зізнається, було нелегко. У цьому чоловіку допоміг друг-прикордонник. Тож під час паспортного контролю у львівському аеропорту зіркам Королівського клубу довелося залишити підпис не лише на документах, а й на реалівському шалику. Чи важко було отримати автограф Роналду? Каже, що нелегко, бо доступ був надзвичайно обмежений. З персональною охороною. Навряд чи та зірка би зі всіма там спілкувалася. Він веде себе особняком. Із 7 автографів чоловік розпізнав лише Кріштіану Роналду. Решту, каже, нехай ідентифікує майбутній власник. Конкретно підпис Кріштіану Роналду – це є ось цей. Тобто це є той підпис, за яким фактично друзі з прикордонної служби і полювали. А заодно є ще 2, 3, 4, 5, 6 автографів, але їх ідентифікувати, швидко ідентифікувати не вдалося. Дороге серце футбольний сувенір Олександр одразу сфотографував та виклав у соцмережі із приміткою «Аукціон». Пропозиції, каже, надійшли вже у першу годину. Перша ставка 23 години тому в сумі 50 гривень, наступна ставка була 100, потім 550. Позиція так само 850 гривень, і учасник аукціону запропонував, що всім, хто прийме участь і не виграє аукціон, внести по 50 гривень на рахунок волонтерів. По стану на зараз остання ставка – це склала 3 тисячі гривень. Скільки вдасться виручити за трофей, чоловік навіть не здогадується. Аукціон триватиме ще декілька тижнів, а всі до копійки кошти Олександр віддасть волонтерам. В першу чергу це є тепловізори, але на даний момент волонтерів заявки, вони навіть 10% не можуть забезпечити того, що просять їх вояки. Тобто, на що, але що фактично за ці кошти буде придбано, я не знаю. І це буде вирішувати ГО «Допоможи фронту». Ідея незвичайної благочинності виникла у чоловіка ще тоді, коли до Львова приїжджали французи. Втілити її у життя він вирішив, коли завітав Королівський клуб. Однак по прильоті в столицю Галичини іменитий португалець прохання розписатися на шарфі проігнорував. Олександр каже, до кінця не вірив, що задумка вдасться, а коли таки отримав шалик, руки чесалися залишити його собі. У мене навіть була ідея його викупити самого в себе, але, на жаль, мої фінансові можливості є значно нижчими, ніж та ставка, яка зараз є. Так що не вийде. Вболіваю з дитинства. Футбол – це є хобі, колись і займався в дитинстві футболом, але як вболівальник воно до сих пір є актуальним. На зірках іспанського клубу чоловік каже, не зупиниться, але із футболом доведеться почекати аж до наступного сезону. Зате тепер вигадуватиме нові способи допомагати армії. Ірина Сиєвич, Віктор Сембратович, НТА, новини.